І детальніше про ситуацію на Східному фронті ми поговоримо з Андрієм Іллєнком, лейтенантом батальйону «Свобода» Нацгвардії. Пане Андрію, наскільки я знаю, у вас сьогодні день народження. Якщо це справді так, то я вас вітаю. Слава Україні! Дякую, дякую вам. Да, це так. Пане Андрію, тоді я хотів би розпочати з того, так мовити, подарунка, який Росія сьогодні презентувала, мабуть, до вашого дня народження всьому світові, про цю їхню маленьку громадянську війну. Як думаєте, чим цей їхній громадянський конфлікт всередині країни може завершитися? Я переконаний, що це не просто якась маленька історія, це вже фактично громадянська війна, яка розпочалась на території Ерефії. І, власне, для мене це було очевидно з самого початку, що ця імперіалістична загарбницька війна, яку Московія розв'язала проти України, вона обернеться обов'язково, неминуче обернеться кривавою громадянською війною в самій Ерефії. І, безумовно, завершиться її остаточним розвалом і колапсом Російської імперії. Ну, от ми зараз з нашими побратимами, з моїми побратимами, з батальйону «Свобода», з нашою 4-ю бригадою оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж», от ми знаходимося зараз на Східному фронті, обговорюємо ці всі питання і, звичайно, розуміємо, що це процес, який неминучий. Звичайно, що це не означає, що бої на фронті зупинилися, це не означає, що ворог кудись дівся з нашої землі, але це означає те, що в Росії починається смута. У них ця смута завжди починається після програної війни. Це було на початку 17 століття, це було 100 років назад після фактично невдалої для Московії Першої світової війни. І це буде безумовно і зараз, тільки мені здається, це вже фінальний акт. Тобто це дійсно фініта ля комедія. А як думаєте, якщо Пригожин буде нарощувати силу і набирати нових прихильників, і, наприклад, зрештою переможе, чи не буде це ще гірший для нас варіант? Не жодних ілюзій щодо того, що Пригожин – це абсолютно відморожений терорист, і це вбивця, злочинець. Тут якихось жодних там симпатій до нього не було і бути не може, але тут питання не в Пригожині взагалі. Тут питання в тому, що будь-який розвал, будь-яка смута, будь-яка внутрішня війна в Росії нам зараз на руку. Однозначно. Те, що там буде далі, я думаю, що там випадку, якщо це все, дай Бог, розгориться, то там взагалі не буде такого поняття, як якась центральна влада. Там буде відбуватися щось по типу того, що відбувалося на руїнах Російської імперії 100 років назад. Я думаю, що це будуть різні угруповання. Ну, щось типу того, да, тільки дуже велике і з великою кількістю зброї. Тобто тут треба розуміти, що тут справа абсолютно не в Пригожині. Тут справа в тому, що, в принципі, от зараз ми маємо вболівати за красоту ігри. Ми маємо вболівати за те, щоб вони якомога більше один одного повбивали. Ми маємо вболівати за те, щоб все це обернулося повним хаосом для Ерефії. І воно вже починається, тобто це вже відбувається. Йдуть бої на території Росії, Вагнер захоплює військові адміністративні будівлі, захоплює, по суті, цілі, бере під контроль цілі міста, обстрілює і збиває російські військові гелікоптери. Ну, це ж добре, що якщо цей гелікоптер збитий на територію Росії. Це ж краще, ніж би він зараз був на нашій території і стріляв по нам. Тому я ж кажу, чим більше їх там всі взаємні м'ясорубці загине, тим краще для нас. Тобто я правильно розумію, що ви не вірите у ці теорії змови, що це все нібито вистава заради того, щоб спровокувати нашу армію на передчасний наступ, наприклад, щось таке? Я взагалі не дуже вірю в конспірологію, тому що життя, воно трошки по-іншому влаштоване. Але найголовніше полягає в тому, що я не вірю в те, що це якась конспірологія, тому що це вже навіть неважливо, чим це все закінчиться, навіть якщо цей бунт задавлять. Це колосальний, неймовірний удар по режиму, по його легітимності, по його стійкості. Тобто це, ну, ситуація, коли режим, ну, просто морально знищений. Тому що уявити собі таку ситуацію там, ну, півтора роки назад, я думаю, ніхто не міг би уявити, що таке буде. А це вже відбувається на наших очах. Це повна делегітимація режиму. Це ситуація, коли режим не контролює ситуацію взагалі на власній території. І це вже громадянська війна, вона вже почалась. Питання в тому, чи вона розгориться,
Це вже інше питання. Але вона вже, от конкретно зараз в Росії громадянська війна. Ну, а як по-іншому це назвати? Коли озброєна група людей, велика озброєна група людей, заявляє про те, що вони йдуть на столицю з метою змінити військове і політичне керівництво країни. Це називається громадянська війна. Іншого визначення цьому немає в підручниках політології, чи історії, чи будь-чого іншого. Так, добре. Як то кажуть, будемо вболівати за обидві сторони цього конфлікту. І давайте поговоримо більше все-таки про нашу ситуацію на Східному фронті. Нещодавно речник Східного управління військ Сергій Череватий розповів, що росіяни перекидають сили на бахмутський напрямок, зокрема й десантників. Чому, на вашу думку, от цей напрямок бахмутський для них виходить, що важливіший за інші напрямки? Яка там зараз ситуація з просуванням наших військ? Ситуація така, що йдуть напружені бої, і, наскільки мені відомо, за останній час були певні суттєві успіхи для української сторони. Ну, цей напрямок, він, в принципі, був важливий вже починаючи з середини минулого літа, і він продовжує бути важливим. На превеликий жаль, міста Бахмута на сьогоднішній день фактично як міста не існує, існують руїни міста. І це один з чергових злочинів рашистів проти нашої країни. Місто Бахмут знищене. Але на околицях міста, на флангах йдуть важкі бої, і потихеньку українські сили просуваються і знищують ворога, і звільняють українські землі. І це відбувається. Зараз, звичайно, я думаю, що дійсно завдяки тому, що відбувається зараз в Рашці, ну, це суттєво може бути нам зараз на поміч. Тут теж не треба мати якихось завищених очікувань, але, звичайно ж, це для нас однозначно вигідна ситуація. А командувач сухопутними військами Олександр Сирський нещодавно показав відео ефективної роботи системи «Хаймарс» на бахмутському напрямку. І головнокомандувач Валерій Залужний, він теж хвалив роботу цих систем. А якщо говорити загалом, то на чиєму боці зараз перевага в артилерії? І, зокрема, в кого краща ситуація зі снарядами? А, і до речі, ця російська ситуація, чи може вона якось вплинути на нашу користь в цьому плані? Вона однозначно впливає на нашу користь, перш за все, з моральної точки зору. А якщо говорити про артилерію, ну, на жаль, у ворога багато артилерії все ще лишається. Да, звичайно, не такий гігантська перевага, як у них була, наприклад, рік назад. Суттєво вона скоротилася, але в них ще багато артилерії, в них багато снарядів. Не думаю, що можна говорити зараз про якийсь снарядний голод і так далі. Але наша артилерія працює блискуче, знищує ворога, веде ефективний контрбатарейний вогонь. Тому переламуємо, перемолюємо, в тому числі і в цій компоненті сили ворога. У Генштабі також кажуть, що один з найгарячіших напрямків зараз – це біля Кремінної та Білогорівки, що бої там схожі на ті, коли росіяни наступали на Бахмут. Тобто масовані артилерійські авіаудари, оці м'ясні штурми. Але тільки замість вагнерівців зараз використовують зеків з інших ПВК. Теж, власне, схоже питання, чому росіяни зосередили сили от зараз саме там. І наскільки ефективні оці нинішні найманці порівняно, наприклад, з вагнерівцями? Чи вам відомо? Ну, в принципі, це для них звична історія. Вони подібним чином діють, вони використовують зеків. В принципі, їм плювати на власних солдат було завжди. А якщо мова йде про зеків, ну, це, ну, взагалі таке абсолютно гарматне м'ясо, яке вони використовують якраз для цих м'ясних штурмів і так далі. Їх взагалі не жалко, ні з якої точки зору. Технологію цю, по суті, почав застосовувати Пригожин, але ми бачимо, що вони тепер перейняли це і в інші структури, і їхню регулярну армію і так далі. Да, проти нас значною мірою армія зеків. Не лише них, але доволі суттєва їх там кількість присутня. Чи є це, скажімо так, ефективно з точки зору їхньої підготовки? Ну, напевно, ні. Чи є це ефективно з точки зору їхньої цієї от тактики, коли їм плювати на втрати, власні? Ну, напевно, так, є певна ефективність, тому що їм взагалі по барабану, скільки їх загине. Ну, але і ці зеки, вони ж теж не безкінечні. Я думаю, що ті втрати, які поніс той же самий Вагнер в боях за Бахмут, вони колосальні. І сам Пригожин це визнає, і всі це зрозуміють. Тому і ці зеки, це теж не є безкінечний ресурс, який можна використовувати там безлімітно.
Пане Андрію, я вас ще раз вітаю з днем народження. Бажаю вам і, власне, всім нам якнайшвидшої перемоги. Дякую вам. А глядачам нагадую, що це був Андрій Іллєнко, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії.